OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. України не може бути мирної угоди з цією ерефією. Павло Клімкін, український дипломат, далі пряма мова. Я не бачу у Путіна бажання припинити війну, та не бачу у нього бажання серйозних переговорів з Україною. Натомість він дуже хоче говорити з Заходом, хоче з ним знайти якийсь новий баланс. Він хоче домовитися з Заходом про якусь іншу реальність, бо чудово розуміє, що статус-кво уже немає. Але він ще не дійшов до тями, що він уже отримав стратегічну поразку. Не вміщається це все в його тупій голові. Водночас Путін хоче показати, що досяг якихось результатів, але немає того, щоб він міг продати ні російським елітам, ні цьому тупому суспільству, ані своїм партнерам, таким як Китай. Тому наразі все буде тривати. Ми наближаємось до кульмінації, але ми ще не там. Звичайно, є сценарії, коли все може припинитись раніше. Путін вважає, що буде виснажувати Україну швидше, ніж санкції будуть виснажувати ерефію. Тому санкції – це серйозна історія, і за неї потрібно боротись. Санкції почнуть нищити путінську економіку десь із червня, а потім все більше. Раніше кремлівський недомірок казав, що він не уявляє собі світу без Росії. Тепер у нього є реальний шанс втратити взагалі ерефію, тобто через економічний колапс або через прямий збройний конфлікт. Тож, якщо він справді хоче не втратити ерефію, він в якийсь момент має почати серйозні переговори. Але лідируючу роль тут будуть грати Сполучені Штати. Так само, як сталося з ленд-лізом. Його важливість у тому, що він показує рішучість. Ми ерефію закатаємо в асфальт. Але як закатувати? Поки що про це йдуть дискусії. Це рішення буде залежати від того, яка буде ситуація на полі бою і наскільки Україна виявиться стійкою. Наскільки суспільство буде готове заради перемоги йти вперед, буде готове до жертв, а не до поступок. Нам в Україні треба зрозуміти, із цією Росією ми ніколи не будемо мати мирної угоди. Угода про припинення вогню, якесь перемир'я, можливо. Але мирна угода з тими, хто хоче тебе знищити, неможлива за визначенням. Варіант повернутися до статус-кво 23 лютого уже неможливий. Навіть якщо він буде звучити як пропозиція в Парижі та Берліні. Зважаючи на все це, Україна зараз має два мегазавдання. Перше – підтримувати тонус Заходу, щоб ми в цій війні вийшли переможцями. І друге – забезпечити, щоб від ерефії більше не виходило небезпеки для України. Як цього досягнути? На це питання треба дати відповідь. Чи це ядерна парасолька Сполучених Штатів, чи ми станемо настільки сильними, що цієї небезпеки не буде взагалі. Швидше за все, це буде все разом. Членство в НАТО – це варіант такої відповіді. Зараз ведуться такі дискусії. Ми можемо неочікувано, але дуже швидко піти до Альянсу. Шведські та фінські приклади це дуже добре демонструють. Але без безпекової складової не буде і ЄС. Адже хто до нас прийде з інвестиціями, якщо у нас буде постійна небезпека нової війни? Україна має стати членом ЄС, і цього розуміння в рази більше, ніж до війни. Але цього ще недостатньо. Тому зараз буде багато маніпуляцій про замінники членства на кшталт такі, яких пропонує цей Макрон. Об'єднати Британію, Україну, кого ще. Хоча в Лондоні з цього просто сміються. Ті агенти Путіна, які ще зараз шукають, щоб ще придумати, це наперсточники. Зараз вони виходять з якимись ідеями. Оце буде певний замінник. Але не буде ніяких замінників. Уже проїхали. А наше завдання – всім зараз пояснити, що цей час уже минув. Ще пару замінників і єдиної Європи може взагалі не бути. Її можуть змести геополітичні перезавантаження. Я абсолютно серйозно кажу. Тому те, що ми можемо прийти до ЄС, це 100%. Цей процес змінить Україну. Це буде як мегабезвіз, який потребуватиме від нас змінити тотально все. І далі час питання. Або ми змінимось, проведемо ці реформи і отримуємо результат, або нам знову скажуть: ви, українці, круті. У вас була помаранчева революція, потім Майдан, потім ви війну виграли, але потім ви якось усе замутили. Якщо ми уникнемо цього провалу, то у нас є шанс стати прикладом успіху у 21 столітті. Нам потрібно бути амбітними, потрібно всім зривати мозок. Після цієї війни у нас буде шанс на це. Але якщо ми його зараз не використаємо, то ми його уже ніколи не матимемо в майбутньому. Я думаю, що має бути у нас мільйон навчених військових, ті, які можуть, скажімо,
замінити вибувших, я маю на увазі, дай Бог нашим всім солдатам життя і здоров'я, наприклад, на ротацію. Да? Якщо ми втягуємося в якусь довгу війну, то кожні там 2-3 місяці ми мусимо міняти бригади. Хтось відходить в тил на відпочинок, відновлює сили, відновлює бойовий дух, зустрічається з сім'ями, потім повертається. Тому, звісно, нам треба, якби, як в хокеї, нам треба кілька п'ятьорок запасних, так і тут у нас мають бути ротації бригад. Це тим більше, що Росія скритою мобілізацією намагається зробити те ж саме, і я думаю, що наші йтимуть на дзеркальний крок. Якщо росіянці будуть десь призивати там 200, 300, 500 тисяч, а у них тільки мобілізаційний потенціал першої черги, тобто це резервісти, які мають хоча б примітивний, але бойовий досвід, але вміють збирати і розбирати автомат хоча б, або водить БМПшку. От, то у них таких 970 тисяч, і вони потрошку їх видьоргують. То треба, відповідно, і нам так робити. Але мусимо зрозуміти, що у росіян 140 мільйонів населення, у нас 40 мільйонів населення. І у нас мільйон від 40 мільйонів – це хух, це дуже багато. У них мільйон від 140 мільйонів – це трошки. От, і тому, відповідно, ми мусимо дуже чітко розуміти і знати, що без того, щоб Захід нам допомагав технікою, амуніцією, ми просто самі не зможемо потягти. І Росія нас втягує в довгу війну, думаючи, що у нас там скоро сили закінчаться, а у Заходу закінчиться запал нам допомагати. Що там вони зараз ж по всім телеграм-каналам, по всім новинним цим у Росії, що ура-ура, там типа долар от виравнюється по отношенню к рублю, а от на західних бензоколонках бензин підскочив з євро 20 до 2,20. От, і вони над цим підсміюються, і це їм додає якби оптимізму, що вони перетягнуть. Воно, звичайно, не так, але ж дурень думкою багатіє, в тому числі і Путін, як дурень, теж думкою багатіє, і вони думають, що вони нас пересидять в довгій війні. І у нас, дивіться, у нас має бути чому багато військ? Тому що крім військ на фронті, ми все-таки тримаємо якісь батальйонно-тактичні групи вздовж білоруського кордону, потім Чернігівську, Сумську область, а тепер будемо тримати ще й північ Харківської, як кордон. Тобто вийшовши на кордон, ми не набагато зменшимо кількість своїх військ, а ворог свої вивільняє. От в чому. І от чому вони на це пішли. Вони зрозуміли, що Харків їм не взяти, що це все вже. Але вони вивільняють війська. І вони тепер можуть там фактично держати батальйон проти нашої бригади. Бо ми ж наступати все одно не підемо. Пане Вікторе, у мене інколи заяв російських посадовців складається враження, що вони фактично працюють проти Російської Федерації, тому що вони ось своїми заявами, оцими погрозами, які дуже часто звучать з їх сторони, от то Медведєв щось там розповідає про те, що вступ Фінляндії і Швеції в Північно-Атлантичний альянс може розв'язати ядерну війну. Тобто нещодавно один із депутатів Держдуми Російської Федерації, Журавльов, Олег Морозов, заявив про те, що Польщу можуть денацифікувати наступною після України. Навіщо це робиться, як ви думаєте? Ну, тому що в мене таке враження, що вони фактично працюють для того, щоб країни об'єднувалися Європейського Союзу і розуміли справжні небезпеки, які виходять із Російської Федерації. Там ще був такий, додам, Журавльов, це депутат Госдуми Журавльов, який сказав, що якщо Фінляндія хоче вступити до НАТО, то ми маємо абсолютно законні, і він сказав, я ще перечитав ще про те речі, ми маємо абсолютно законні підстави поставити під сумнів існування Фінляндії як держави. Тобто, ви уявляєте, це на рівні депутата Держдуми. Понятно, що там дуріків багато, і комусь спеціально дозволяють в пропаганді це говорити. Це ж говорить, наприклад, не Лошадь Лавров, там навіть не Захарова і не Путін. Да? Це говорить хтось там з нижчого рівня, але це цитується, це продається, це все робиться для внутрішньої аудиторії.
От, тому що вже більше залякати Захід, ніж можна залякати, не можна. Ну, або ж вони, інше припущення, що вони думають, що вони підвищуючи ще, вони не ставки підвищують, у них залишився тільки один джокер. Все, у них більше, у них тузи в рукаві закінчились, все. Уже видно, що Україна їх поб'є за допомогою Заходу сама. Тобто у них військовими силами вони перемоги досягти не можуть точно. І тому вони будуть намагатися шантажувати виключно там ядерною зброєю, а вдруг в Швеції, в Фінляндії хтось злякається.